Сьогодні ми будемо говорити не тільки про українську мову, а ще і про красу. Всі ми дивимося різні кінофільми, серіали, де проводяться кастинги, де проводяться конкурси краси. І досить він вже став незвичним, тому сьогодні ми запросили до нас пані Олю, Міс Інтернешнл 2021 року. Правильно все? Так, правильно. Доброго ранку. Доброго ранку. Завжди мені стало цікаво, як можна попасти на кастинг, як потрапити і як виграти? З того, що я знаю, проходять відкриті кастинги, також пишуть на інстаграмі дівчатам. Як я попала на кастинг, це було чисто випадково. Я була в Гулівері, в візовому центрі. Мені дали відказ в візі до Польщі. Зато дали так на конкурс. Так, до Польщі, в якій я живу та навчаюсь вже 7 років. І коли я спускалась, я побачила, що проходить відкритий кастинг на такий конкурс, як «Міс Україна», і я вирішила прийняти в ньому участь. І з того, що я бачу, то не дарма. Ну так, хотілося ще запитати, як довго проводиться підготовка до самого конкурсу? В мене підготовка проходила десь місяць, і потім ще в таборі 10 днів. Ми вас були десь в таборі. Кликають разом, і ви собі там? Ні, я морально налаштовувалась, так як для мене це щось нове. Виступати на публіку, робота на сцені, тому я також працювала з психологом, щоб мені було легше впоруватись з такими завданнями. А потім підготовка в таборі з усіма дівчатами на протязі 10 днів. Тому там було десь 20 дівчат, правильно? Тобто всі учасники. 25 дівчат. 25 дівчат. А було таке, що ви собі йдете і дивитесь, ну я гарніше ж. Ні, не було. Я дуже здивувалась, але атмосфера в таборі була чудова. Всі дівчата дуже милі, добрі. В нас взагалі не було ніяких конфліктів. Тому це дивно. Так, це було дуже дивно, тому що психолог налаштовував, певно, одразу на те, що так. Налаштовував на те, що мені буде дуже тяжко в таборі, так як 25 дівчат. Це завжди конкуренція, завжди кожна хоче бути кращою, але я цього в таборі не побачила. Кожна дівчина була чудова, і ми одна одній допомагали, тому все пройшло чудово, і не було такого сильного стресу, який би міг бути. А що ще, крім краси, потрібно знати, вміти для міс? Звичайно, це розум. Тому що краса – це, звісно, чудово, але якщо в дівчини нічого немає в голові, то це буде тяжкіше. І харизма, звичайно. Без харизми, мені здається, тяжко зараз. Навіть на кастингу. Якщо ти прийдеш гарно, але в тебе не буде цієї харизми, віддачі та цієї енергії, то, мені здається, ти далеко не зайдеш. Я абсолютно погоджуюся. От 10 днів в таборі. Так. Повністю йде підготовка. Як себе в цей день розважити? Ну, тобто в ці дні, відповідно, це абсолютний стрес, переживання і повністю підготовка, так як ви кажете, що ви навіть не готувалися, просто прийшли на кастинг, чисто попали. Чим себе розважали? В нас не було часу себе розважати, так як в нас з самого ранку були тренування, потім тренування фізичні, потім репетиції, підготовка до фінального конкурсу. В нас були майстер-класи від різних спонсорів «Міс Україна», тому в нас навіть не було часу, щоб себе якось розважати. Ми були вільні після 8-ї години вечора. Тобто і потім ми вже були такі втомлені, що ми просто лягали спати і чекали на сніданок. Я знаю, на що сніданок. На «Міс України» потрібно було представити якийсь певний проєкт, він або екологічний, або благодійний. Так, в мене був благодійний проєкт. Чому я вибрала саме цей благодійний проєкт? У мене був благодійний проєкт, який називався «Наші літні». «Наші літні»? «Наші літні», так. Тобто це про літніх людей, правильно? Так, правильно. Багато дівчат вибирало проєкт екологічний або зв'язаний з тваринками, з дітьми. Я вибрала проєкт про наших літніх, так як зараз в зв'язку з коронавірусом наші бабусі та дідусі почувалися дуже самотніми. Навіть з власного досвіду я не приїжджала до своєї бабусі десь півроку, тому що я не хотіла з нею в ні в який спосіб контактувати, щоб її, не дай Боже, не заразити, так як імунітет
у старших людей набагато слабкіший, тому вона, звісно, почувалася самотньою, і я хотіла подарувати трошки більше радості нашим літнім. І вибачте, і я зорганізувала вечір танців для літніх людей, і я запросила... Тобто літні люди танцювали ще? Так, я запросила двох танцюристів з Моренги, це такий танець, і вони їх навчали танцю. І також я на своїй інстаграм-сторінці влаштувала такий збір коштів, і я потім поїхала в будинок-інтернат для літніх людей, і також закупила їм якісь продукти харчування та ліки, і... Тому такий мене був благодійний проєкт. І взяла двох танцюристів, які залишали поки. А це було вже в іншому. Це було не в будинку для літніх людей, це було просто ми зібрали літніх людей, щоб трошки їм принести радості в життю. І тобто ви збирали ось такий невеличкий благодійний проєкт? Ви все ж таки їхали в якийсь певний будинок для престарілих і влаштовували вечір танців, так? Так. І літні люди танцювали, чи вони були просто в шоці? Так, танцювали. У мене навіть відео, тому що ми як захищали наші благодійні проекти, ми повинні були показати, як це все відбувалось, тому у мене це все є на відео. Це було чудово, в них емоції просто зашкалювали, ну і у мене теж, звісно, тому що приносити радість нашим літнім, мені здається, це найкраще, що може бути. Це прекрасно, насправді. Я знаю, що Міс Інтернешнл має проводитися в Японії, правильно? Так. Тобто ви туди так само їдете? Так, в наступному році. В цьому році не проводиться в зв'язку з коронавірусом, але в наступному році я сподіваюся, що я зможу гідно представити Україну. Ще й в Токіо. Токіо – це просто для мене місто мрія. Дуже б хотілося побувати. Так, це буде просто... Може вас закрити свідчити, мабуть. Зірвала джекпот. Та третя мрія, якщо взяти все ж таки там перемогу. Так, я сподіваюся. Як іде підготовка? Підготовка? Поки що я готуюсь... Я зараз буду ходити на курси англійської мови. У мене англійська, мені здається, вільна. Але я хочу вивчити більше бізнес англійську, щоб вже володіти на рівні С2. Якщо ви розбираєтесь трошки в рівнях англійської мови, та хочу вивчати іспанську теж іспанську? Мову. Так. Прекрасно. У мене є такий хист до мов, тому вони мені легко даються, то чим більше, тим краще. Ну і зараз поїду також до Пуерто-Ріко підтримати нашу Олександру Яремчук, міс Україна. І дякуючи цьому також побачу, як відбувається міс світу. І це мені також дасть якийсь досвід пізніше на міс Інтернешнл. Там ж буде 90 країн, тобто 90 так. дівчат. Так. Скільки табір буде там тривати? Я думаю, що він має бути мені більший. Мені здається, місяць. Місяць часу. Так, так як зараз у Олександри, з того, що я знаю, вона зараз 20 листопада буде їхати на підготовку до цього конкурсу, тому мені здається, місяць. Психологічно налаштовані? Чи так, ще мені буде набагато легше, тому що... Повинні розуміти, що говорить інші? Ні, неправда, тому що мені здається, англійська краща, ніж українська та російська зараз, так як я дуже довго навчалась в Європі. Тому мені з дівчатами буде набагато легше розмовляти і взагалі мені буде там, мені здається, легше. Буде більш такий європейський менталітет, який мені вже ближчий по духу. От якщо уявляємо ситуацію, Міс Інтернешнл в Японії летить в Україну. Що далі? Летить в Україну? Ну та. Тобто Оля приїжджає така ще з однією короною і каже, я Міс Інтернешнл. Дай Боже, не будемо загадувати, це буде чудово. Так, уявляємо собі, що далі? Що далі? Так, плани на майбутнє. Плани на майбутнє. Ну, це буду гідно тоді представляти Україну, буду багато приймати участь в різних благодійних проєктах, це 100%. Плюс Міс Інтернешнл, він полягає на тому, що в них благодійні проєкти, в тому, що вони підтримують дітей з сиріт, дітей з бідних сімей за організацією ЮНІСЕФ. Тому буду, мені здається, розвивати і це в Україні. Та приймати участь в як найбільше благодійних проєктах. Модельна кар'єра цікавить в подальшому? Модельна кар'єра – це, звичайно, чудово, але я вважаю, що не можу це назвати як кар'єра, це як хобі. Кар'єра повинна бути трошки інша. Там, де ти повинен думати своєю головою, ніж і заробляти теж. В моделях так само потрібно думати головою? Правильні контракти і...
так, це менеджер займається контрактами, а не ти. Ти маєш просто гарно позувати і приносити гарну енергію. Це мені так здається. Які відчуття були, коли отримала Miss International і зрозуміла, що потім потрібно буде їхати десь далі? Боже, я дуже зраділа. Для мене це була велика перемога над собою. Навіть те, що я прийшла на сам кастинг відкритий на Міс України, це вже була перемога над собою, так як я дуже сором'язлива. І для мене виступати на сцені, розмовляти з людьми – це просто великий такий страх. Тому я з кожним разом переборюю свій страх і відчуваю себе більш впевнено. І я тільки радію тому, що зі мною відбувається, що я чомусь сягаю. А світу пішла би, чи все ж таки, можливо, все-таки забоялася? Міс світу? Мені здається, Міс Інтернешнл, Міс світу – це приблизно та саме, такий самий competition. Формат, можливо. Такий самий формат, тому то, якщо вже йдеш і готуєшся, то вже без різниці, чи це Міс світу, чи це Міс Інтернешнл. Маєш і так гідно представляти свою країну і гарно себе принести. А є там можливість після Міс Інтернешнл одразу податися на Міс світу і сказати: гляньте, яка я красива, ось це я є, будь ласка, беріть. У мене є досвід. Мені так здається, що не можна. Не допускають, чи це правила не дають, чи все ж таки. Я не дізнавалася, якщо чесно. Дізнаєтесь? Добре. Я дізнаюся обов'язково. Наступний рік ви поїдете все-таки в Японію, та цього року не буде наступний рік. А Міс світу цього року відбувається? Так, через місяць. Через місяць вже, тобто 16 грудня, так. Прекрасно. Тобто Міс світу можна зробити, тому що пандемія на красу не діє, а от... Ну так. Ну подивимось. Вони просто в Токіо, вони чомусь вже другий рік підряд вирішують, що треба перенести цей конкурс, так, тому надіюсь, що в 2022 році вони не будуть його переносити. У 2022 році це який місяць? Вони ще не знають. А ще вони не знають? Ще не знають, ні. Я думаю, що після так, нового року? В середині року. В середині року. Mm-hmm. Було б прекрасно, якби ви на свята поїхали і після свят приїхали з таким сюрпризом. Тобто Міс світу відбулося. Чудово. Так сказати, колядки вдалися після так, свят. Так, це правда. Що б ви могли би порадити дівчатам, які соромляться, які не хочуть або бояться піти на Міс світу, але все ж таки от вони вважають, можливо, себе красивими і що вони гідні? Я вважаю, що потрібно переступити через себе, повірити в себе і все-таки піти, тому що на своєму власному досвіді я б ніколи в житті не пішла на Міс Україна, якби не ця випадковість, тому що, ще раз повторюю, ну, в мене є свої комплекси, в мене є якась непевність в собі, тому я реально переступила через себе і повірила в себе і пішла на цей конкурс. Тому, звісно, робота з психологом теж мені дуже багато допомогла, тому що стрес був неймовірний, але кожна дівчина має себе спробувати. Ось так, друзі, навіть краса, наприклад, як Оля Шамрай, має свої якісь певні комплекси, має свої певні переживання, але переступає через себе і вже скоро летить в Токіо. Друзі, ми дякуємо за те, що ви перегляли це відео. Надіємося, що воно було для вас корисним і цікавим. Не забувайте поставити нам лайк, написати будь-який коментар. І якщо ви хочете, щоб це відео більше людей побачило, не забувайте його також поширювати між своїми друзями. Побачимось! We'll be right back.